Вітаємо, шановні слухачі! Сьогодні 6 лютого – День безпечного інтернету. Ви разом з Радіо Республіка Мрія Запорізької гімназії номер 19. Згадаємо сьогодні важливі правила, які стосуються нашої особистої безпеки в інтернеті. Послухаємо вчителів та учнів Запорізької гімназії номер 19. Вони розповідатимуть нам про головне. Крім того, протягом сьогоднішнього ефіру будемо слухати пісні про інтернет та безпеку, які для нас створив штучний інтелект. Так, саме ви станете першими слухачами нових пісень, в яких ми теж будемо намагатися закликати всіх до безпечної поведінки у віртуальному просторі. На початку послухаємо пісню з назвою «Захисти себе онлайн». Немає розмірів для часу вирівняння. Твої дані на волі летять, тож треба чим швидше їх Сьогодні Всесвітній день безпечного інтернету. Радіо Республіка Мрія транслює для вас тематичні передачі. Завдяки інтернету нам легше спілкуватися з родиною, друзями та людьми, які поділяють наші інтереси. Ми пишемо повідомлення, ділимося зображеннями та спілкуємося в соціальних мережах, майже ніколи не задумуючись про наслідки. Коли друком виходить книжка, вона потрапляє до магазинів і стає доступною всім охочим. Так само в інтернеті. Інформація, яка сюди потрапляє, нікуди не подінеться та може вплинути на те, як інші вас прийматимуть. Інакше кажучи, на вашу репутацію онлайн. Ось чому важливо знати різницю між публічною та приватною інформацією, яку не варто розміщувати в інтернеті. У кожного власні уявлення про те, чим ділитися, а чим ні. Вам вирішувати, яку інформацію ділитися та як це робити. Установіть власні межі конфіденційності та дотримуйтеся їх. Пам'ятайте, усе, що ви публікуєте в інтернеті, залишає слід, який легко вистежити. Цей цифровий слід складається з усього, що про вас знає інтернет. Фотографії, відео, дописів, коментарів, які ви пишете на сторінках друзів, тощо. Коли ви ділитесь інформацією в інтернеті, замисліться над довгостроковими наслідками. Зображення, повідомлення або допис, що здається кумедним і невинним сьогодні, можуть побачити не ті люди. Неправильно його зрозуміти, завантажити чи скопіювати та хибно витлумачити згодом. Інтернет-ресурси та соціальні мережі мають налаштування конфіденційності, що допоможуть вам визначити, якою інформацією ділитися, коли та з ким. Обов'язково ознайомтеся з налаштуваннями соціальних мереж і служб для спілкування, якими ви користуєтеся. Налаштуйте параметри так, щоб вашу інформацію бачили лише ті люди, яким ви довіряєте. І переконайтеся, що ви знаєте, чим ділитися. Наприклад, ви знали, що багато фотографій, які ви публікуєте в соціальних мережах, можуть мати геотеги та вказувати на ваше місце знаходження? Очевидно, що розміщуючи фотографію торта, який ви приготували на власній кухні, ви не хочете розповідати всьому світові, де проживаєте. В інтернеті також важливо поважати конфіденційність інших. Пам'ятайте, якщо друг чимось ділиться з вами, це не означає, що він хоче, щоб ви показували це комусь іще. Поважайте рішення інших користувачів і будьте обачні, коли ділитеся чужою інформацією. Від вашої поведінки та ставлення до інших онлайн залежатиме, яким буде інтернет. Негативні коментарі або дії викликають лише негативу відповідь, створюючи замкнуте коло. Уникайте цього. Намагайтеся нести позитив і спрямовувати бесіду в конструктивне русло. Інакше кажучи, будьте чемними в інтернеті. Пам'ятайте, що за кожним псевдонімом і аватаром стоїть жива людина зі справжніми почуттями.
Якщо ви є учасником онлайн-спільнот, обов'язково ознайомтеся з їх правилами. Якщо хтось неналежно поводиться або не дотримується правил, у більшості соціальних мереж можна поскаржитися на неприйнятний вміст чи дії. Не бійтеся залишати скарги, повідомляти про порушення чи блокувати користувачів. Зрештою, якщо ви бачите, як людину цькують в інтернеті, не будьте байдужими. Не розповсюджуйте повідомлення, які можуть когось образити. Натомість поясніть автору, що написане ним зовсім не смішне та неприйнятне. Спробуйте висловити підтримку жертві агресії і за потреби допомогти. Ви можете стати прикладом для інших і допоможете створити спільноту, де всі прислухаються один до одного і поважають співрозмовників. Пам'ятайте, ви можете допомогти створити саме такий інтернет, яким хочете його бачити. Не робіть зла в інтернеті і вибирайте, чим і як ви хочете ділитися. Не поспішай робити висновки. Перевіряй інформацію. День безпечного інтернету разом з радіо «Республіка Мрія». Навколо нас технології, світ змінився, усе так швидко порушилось. Натискаю кнопку, і я у великому світі. Але перше подумай, де ти будеш летіти. Вибери розумно, обережно дій. Не всім повір, вірте лише собі. Інтернет майже все знає, не забувай це. Вибери розумно, бережи себе. Дехто вважає, що безпека – питання виключно технічне. Інколи це так. Однак в інтернеті важливу роль для безпеки відіграють прості звички, як от завжди вибирати надійні паролі. Вважайте, що пароль – це код від сховища, де ви зберігаєте найцінніші документи і інформацію. Вибирайте надійні паролі та нікому їх не повідомляйте. Щоб створити надійний пароль, використовуйте великі і малі літери та символи. Довжина пароля має бути 8-9 знаків. Не використовуйте в паролях ідентифікаційну інформацію. Наприклад, своє ім'я, адресу, номер телефону чи інші відомості, які легко підібрати. Кличку домашнього улюбленця, назву вишу, улюблену команду тощо. Вибирайте різні паролі для важливих облікових записів, електронної пошти, соціальних мереж та інтернет-банкінгу. Використовувати однакові паролі ризиковано. Якщо зловмисник дізнається пароль від одного з ваших облікових записів, він зможе отримати доступ до вашої особистої інформації в інших онлайн-службах. Але як запам'ятати надійні паролі для кожного облікового запису? Відповідь проста. Користуйтеся фразами-паролями. Щоб створити парольну фразу, спершу придумайте речення, яке легко запам'ятати. Наприклад, «Я зустрів Еліс у Сан-Франциско у 2011-му». Тепер візьміть перші літери з кожного слова і запишіть їх латиницею, щоб створити парольну фразу. Якщо можливо, замініть деякі слова на символи, щоб фраза стала ще надійнішою. Це доволі легко. Щоб додатково покращити захист, увімкніть двохетапну перевірку. Тоді для входу в обліковий запис потрібно буде виконати два кроки. Наприклад, спочатку ввести пароль, а потім код, який надійде на ваш телефон. Двохетапна перевірка захищає ваш обліковий запис за допомогою того, що ви знаєте, пароля, і того, що маєте, мобільного телефона. Тобто, якщо зловмисник викраде чи вгадає ваш пароль, він не зможе ввійти у ваш обліковий запис, оскільки в нього не буде вашого телефона. Тепер ви знаєте, як безпечно входити в обліковий запис. Але не менш важливо розуміти, як правильно з нього виходити. Якщо ви користуєтесь публічним або спільним комп'ютером, наприклад, у бібліотеці, інтернет-кафе чи навіть удома в друга,
Не забувайте виходити з облікового запису перш ніж вставати за стол. Інакше людина, яка сяде за комп'ютер після вас, зможе отримати доступ до вашого облікового запису. Чудово! Тепер поговоримо про налаштування конфіденційності та безпеки. Завжди неприємно, коли ви забуваєте пароль або не можете ввійти у свій обліковий запис. Ніхто не хоче втрачати доступ до своєї електронної пошти, документів чи фотографій. Щоб швидко це виправити, важливо налаштувати способи відновлення пароля. У більшості онлайн-служб ви можете вказати номер телефону або електронну адресу, на які можна отримати цифровий код або посилання, щоб скинути пароль і відновити доступ до облікового запису. Обов'язково налаштуйте способи відновлення пароля, перш ніж станеться непоправне. Також варто перевірити налаштування конфіденційності та безпеки в соціальних мережах. Змініть пароль, якщо помітили підозрілу активність у своєму обліковому записі, і перегляньте політику конфіденційності, щоб знати, яка інформація про вас збирається, зберігається та з якою метою використовується. Важливо переглянути налаштування конфіденційності та безпеки в соціальних мережах, щоб вирішити, яку інформацію у вашому профілі бачитимуть інші користувачі. Хто зможе переглядати ваші дописи, фотографії, відео і інший вміст, яким ви ділитеся? Тепер ви знаєте, як захистити особисту інформацію і обліковий запис в інтернеті. Сьогодні ми транслюємо такі прості та такі важливі правила безпеки інтернету. Пам'ятай про свій слід в інтернеті. Дотримуйся нетикету. В день безпечного інтернету разом з радіо «Республіка Мрія». В інтернеті море даних, як хвилю в океані. Деякі правди, а багато фальшиві красуні. Не так легко просто розуміти, що правда. Тому треба бути уважним, перевіряти, а не вірити. Перевіряй інформацію, перевіряй інфо. Не стань обманеною. Перевіряй інформацію, не вір кожній новині, вір тільки власному розуму. Розповідатиме правду одна за одною. Перевіряй інформацію, перевіряй інфо. Це перемоги ключу. Особиста інформація мусить належати тільки тобі. В день безпечного інтернету разом з радіо «Республіка Мрія». Все починається з моєї думки. Я пишу, надсилаю, ділюсь кожне слово і фраза своїм слідом. В мережі світової безкрайній світ в інтернеті мій, він не сотворений. Важливо пам'ятати
про те, що кажеш ти. Увагу треба звертати на свої соціальні мережі, бо кожен твіт і сторіс рахується в нашому житті. Пропонуємо послухати поради від Анастасії Дьякової, радниці з питань безпеки інтернету. Привіт! Мене звати Анастасія Дьякова. Я радник з питань безпечного інтернету при віце-прем'єр-міністрі, міністрі цифрової трансформації України та засновниця освітнього проєкту «Stop Sexting». Сьогодні ми разом розглянемо питання кіберзахищеності, адже цифрове середовище – це частина нашого буденного життя. І вміти використовувати гаджет та інтернет так само важливо, як вміти переходити дорогу. Чому важливо говорити про інтернет-безпеку у контексті розвитку дитини 13-17 років? Вивчаючи прийняття себе іншими, свою сексуальність, підлітки можуть даватися до секстингу, обміну інтимними фото чи відео. Підлітки можуть вважати секстинг безпечнішим, ніж секс, або думати, що це прояв довіри. Але є випадки, коли дітей змушують надсилати такі матеріали знайомі та навіть незнайомі люди. Або може виникнути ситуація вимагання злочинцями такого контенту. Разом із тим є великий ризик неконтрольованого поширення таких матеріалів з боку отримувача. Наприклад, у чатах класу чи у соціальних мережах, що спричиняє булінг не тільки в цифровому середовищі, а й у школі. Кібербулінг – ще один ризик, з яким діти стикаються в інтернеті. 13% дівчат та 15% хлопців в Україні стають жертвами кібербулінгу. Найчастіше – це розповсюдження неправдивої інформації, кожен п'ятий випадок, та використання іншими їхніх акаунтів, теж кожен п'ятий випадок. Наслідками кібербулінгу є відчуття смутку, пригніченості, навіть злості, відчуття себе безглуздому становищі, відчуття сорому, втрати цікавості до речей, які підліток любив, відчуття втоми, навіть втрата сну, або такі симптоми, як біль у животі та головний біль. У крайньому випадку булінг в онлайні та офлайні може призвести навіть до суїцидальних намірів. В онлайні є й інші ризики. Підлітки намагаються знайти відповіді на свої питання щодо сексуальних стосунків, і в пошуках тієї інформації можуть потрапити на сайти з порнографією. 39% хлопців та 23% дівчат до 18 років спостерігали сексуальне рабство в інтернеті. 15% хлопців та 9% дівчат до 18 років спостерігали матеріали сексуального насильства над дітьми. Разом із тим, кожен другий хлопець та 39% дівчат у віці від 11 до 16 років вбачають у порнографії реальну картинку сексуальних відносин. Та що ж можна зробити, аби убезпечити дитину від небезпек в інтернеті? Далі декілька порад батькам щодо безпечного користування дітьми інтернетом. По-перше, встановіть разом приватні налаштування у соціальних мережах, які використовує підліток. Цікавтесь тим, як підліток проводить час онлайн. Допоможіть сину чи доньці критично оцінювати те, що він чи вона бачить в мережі, а також перевіряти надійність ресурсів. Розмовляйте про ризики в інтернеті. Почати таку бесіду можна через прохання допомогти вам на якомусь онлайн-ресурсі чи спільному вирішенні кросворду, які ви знайдете за посиланням у описі під цим відео. Нагадайте підлітку про те, що перед поширенням будь-якого матеріалу варто уявити, що все, що він розміщує в інтернеті, в соціальних мережах чи в особистих повідомленнях, висить на великому білборді перед школою, який бачать усі. Якщо син чи донька не хоче, аби усі могли це побачити, тоді не варто публікувати такий матеріал чи навіть надсилати його в особистих повідомленнях. Якщо син чи донька прийшли до вас розповісти про щось неприємне, що з ними трапилося в мережі, то вислухайте його чи її без осуду. Допоможіть підлітку в офлайн-світі знайти хобі, яке йому чи їй було б цікавим. Це допоможе обмежити час в онлайн та будувати комунікацію наживо. Якщо підліток став жертвою кібербулінгу, то поговоріть із ним чи нею та підтримайте. Разом зверніться до адміністрації соціальної мережі чи ігрової платформи зі скаргою на користувача булера.
Якщо булер навчається в одній школі з вашою дитиною, то ви маєте право звернутися до директора школи зі скаргою та заявою до поліції. Також ви можете пройти онлайн-курс для батьків «Безпека дітей в інтернеті» на сайті osvita.gov.ua та дізнатися, як уберегти дітей онлайн від шкідливих матеріалів, кібербулінгу, суїцидальних інтернет-спілок та сексуального насильства. Крім того, допомогти дитині дізнатися більше про інтернет та світ довкола ви можете з допомогою розвиваючих ігор, які створила команда Stop Sexting. Наприклад, гра «Знайди слово», яку ви можете знайти за посиланням під цим відео. Поки ваша дитина намагається знайти всі слова, ви можете обговорити з нею нижче наведені твердження. Як він чи вона думає, чи це правда, чи ні? Перше твердження. Якщо я надсилаю світлини через закодовані канали в месенджерах або роблю онлайн-трансляцію чи сторіс в Instagram, то можу бути впевненим, що ті матеріали неможливо записати та переслати ще комусь. Так чи ні? Друге запитання. Надсилати свої інтимні фото небезпечно лише тоді, якщо я не знаю людину в реальному житті. Якщо наші відносини тривають вже кілька місяців в реальному житті, то я можу без вагань надсилати коханій людині будь-які свої фото. Як ви відповіли б на ці запитання? А зараз вірні відповіді. Перше. Пам'ятайте, технології розвиваються дуже швидко, тому з'являються нові шляхи копіювання матеріалів. Важливо пам'ятати, що отримувач може записати навіть вашу онлайн-трансляцію чи сторіс. І другий момент. Обмін власними фото, відео чи текстовими матеріалами інтимного характеру із застосуванням сучасних засобів зв'язку – мобільних телефонів, електронної пошти, соціальних мереж – називається секстингом. Так ось, виготовлення та розповсюдження таких зображень неповнолітніми протизаконно. Крім того, є інші небезпеки. Кохана людина може викласти ті фото в соціальні мережі будь-якої миті. Вашу сторінку можуть зламати та побачити ті фото. Кохана людина може показати ваші світлини своєму другові або втратити свій телефон, і ваші фото опиняться в інтернеті. Я в світі, в якому все мені здається реальним, але з'явилася ти, і все змінилось. Ти прийшла з віртуального світу цифрового, встигла знайти шлях до мого серця. Особиста інформація мусить належати тільки тобі. В День безпечного інтернету разом з Радіо Республіка Мрія. Хто я? Справжність в моєму вчорашньому. Ти світло, що сяє у моєму темному. І хоча наші світи скаються різними. Продовжуємо наш радіомарафон до Дня безпеки інтернету. Пропонуємо вашій увазі передачу за участю вчительки Запорізької гімназії номер 19 Надії Федорівни Мандій. Вітаємо, друзі, це програма «Між нами», долучайтеся до нашої компанії. І сьогодні у програмі дізнаємося про те, які небезпеки підстерігають нас в мережі інтернету. У світі відзначається День безпечного інтернету. Виник він за сприяння організації InSafe 2004 року. Мета цього дня – поширення знань про безпечне, відповідальне і позитивне використання цифрових технологій для дітей та молоді. Що знають сучасні школяри про інформаційну гігієну та як розпізнати маніпулятивний і фейковий контент, нам розповість наша гостя Надія Мандій, керівниця медіаосвітнього центру «Креатив», тренерка національних програм з безпеки в інтернеті. Вітаємо вас. Вітаю. Отож, Надія, почнемо з найголовнішого питання. Які небезпеки нас підстерігають щодня в мережі інтернету? Ну, мережа інтернет дуже небезпечна, тому що ми можемо
стати не тільки жертвами шахраїв, чомусь розповсюджена така думка, да, що найстрашніше, що нас чекає, це якесь шахрайство з матеріальної точки зору. Але, на мою думку, найголовніша безпека – це порушення нашого фізичного та психічного здоров'я в першу чергу. Тому і такі дні безпеки інтернету порушують найголовніші питання, як вберегти своє власне здоров'я в мережі інтернет, як дотримуватися інформаційної гігієни і що це таке. Першу чергу. Якщо говорити про дітей та молодь, які сайти є потенційно небезпечними саме для них? Для них потенційно небезпечні взагалі всі розважальні сайти, тому що дитина звикає не використовувати інтернет не для роботи, не для розвитку власного, да, а для розважання. І, звичайно ж, соціальні мережі, я вважаю, теж для них небезпечні, тому що там може бути сексуальне насилля, да, цькування дитини. Діти не вміють спілкуватися, навіть до фізичного може бути, до фізичної загрози може бути, тому що діти дуже часто розказують незнайомцям, з якими стають друзями в мережі інтернет про себе, тому дуже вкрай важливо вчити дітей безпечному поводженню в соціальних мережах саме. Як навчити? Чи існують правила безпеки в інтернеті для дітей, звичайно, підлітків? Звичайно, правила існують, і я не можу говорити про всіх дітей України, да, але учні нашої школи, вони дуже добре знайомі з цими правилами. Це насамперед використання соціальних мереж, ну, однієї, наприклад, соціальної мережі, да, відповідально ставитися до розповсюдження власної персональної інформації. Наші діти звикли до того, що перш ніж розмістити своє фото в мережі, да, треба проаналізувати, наприклад, чи буде тобі соромно через 5 років, коли ти будеш дивитися на цю фотографію, а що може розказати твоє фото про твої власні персональні дані, тому що, ну, дуже легко. Якщо ви сфотографуєтеся на фоні школи, то дуже легко дізнатися, в якій саме школі ви навчаєтеся. Да? Тобто і домашні адреси можна дізнатися, і ваш вік, і з ким ви в друзях, да, ваших друзів. Тобто діти це все розуміють і знають. Діти наші привчені на незнайомих сайтах не працювати. Діти навіть знають, що таке фішингові сайти, і вже можуть знайти різницю, да, між справжнім сайтом і підробним сайтом. Діти знають, що покупки не варто самостійно робити в інтернеті, бо це призводить там до якихось, може призвести до якихось негативних дій. У нас діти, от вчора мені, наприклад, діти наводили приклади, які можуть бути небезпеки в інтернеті, дуже навчені з приводу файлів, які пересилаються, да, що можна там підхопити вірус якийсь на комп'ютер або на якийсь гаджет. Тобто правил дуже багато, і вони, ну, нас дуже прості. Хто повинен прищеплювати ці правила, батьки чи вчителі? Ну, в першу чергу батьки, звичайно. В першу чергу батьки, тому що діти починають користуватися гаджетами набагато раніше, ніж вони приходять в дитсадочок чи в школу. Це не для кого не секрет. Ну, а звичайно, вже батьків має вчити школа. І дякувати Богу, в нас зараз дуже багато програм є і в школах, і взагалі в мережах інтернету, на освітніх сайтах, да, де батьки мають змогу дізнатися корисну інформацію для себе, наприклад, про той же батьківський контроль. Ось давайте про нього трішки поговоримо. Що це за система взагалі така? Ну, це, як на мене, це дуже класна система, і дуже шкода, що дуже мало батьків насправді нею користуються. Батьківський контроль, він дозволяє, по-перше, аналізувати, які сайти відвідує дитина.
взагалі чим вона займається в інтернеті. По-друге, робить вона покупки чи не робить, які саме. По-третє, контролювати час, взагалі час перебування в мережі. Дитячий час перебування, тобто контролювати роботу. І, як на мене, батьківський контроль, він існує не для того, щоб заборонити дитині щось, а щоб навчити дитину правильно цим користуватися. Тобто, коли батьки говорять дитині, що я там ставлю тобі 30 хвилин в день користування інтернету, вони це не означає, що вони забороняють сидіти 40. Це означає, що вони розкажуть дитині, чому саме так мало часу вони дозволяють перебувати. Або якщо вони не дозволяють користуватися якимсь там сайтом, то батьки спочатку пояснюють дитині, чому саме. І коли батьки розповідають, чому саме цим сайтом тобі шкідливо користуватися, то дитина таким чином поступово аналізує, да, робить висновки, і вона сама вже не буде. А де знайти ось цю систему? Її треба завантажувати чи як? Ні, вона є в Microsoft, вона є, тобто в вільному доступі, в налаштуваннях телефону. Ви можете як на комп'ютері встановити в налаштуваннях батьківський контроль, точно так і на любих гаджетах. Але от як наші соціальні дослідження, які ми в школі проводимо серед батьківської громади, тобто коли я розповідаю своїм батькам на батьківських зборах, що це таке і що з ним робити, і чому саме це треба робити, да, то виявляється, що нашим батькам краще взагалі відібрати гаджет, ніж навчити дітей користуватися. Тому вже школа і бере на себе відповідальність теж вчити дітей користуватись. Бо якщо дитина, я вам мушу сказати, що якщо дитина вміє правильно користуватися інтернетом і знає правила безпеки, то йде зворотній зв'язок, і діти вже вчать батьків десь, як правильно поводити себе або в мережі, або взагалі в інтернеті, або в соціальній мережі. А що сучасні школярі та їхні батьки знають про фейкову інформацію, якої теж дуже багато в інтернеті? Ну, вони знають про те, що читати слід не тільки заголовки, не лише заголовки, да? Вони знають, як розпізнати фейк. Тобто існують правила інформаційної гігієни, які дуже прості. Наприклад, якщо ви постійно бачите одну і ту саму повторювану інформацію, це вже говорить про те, що до цієї інформації слід уважніше придивитися, бо це найдревніший спосіб, да? Схилити вас до якоїсь думки, щоб ви зробили те, що я хочу, мені треба просто багато разів вам про це повторити з різних джерел, скажімо так. Тому, якщо ви знаходите таку інформацію, яка часто повторюється, зверніть на неї увагу, більш прочитайте про неї. Вони знають про те, що якщо якась інформація викликає вас емоції, які спонукають вас негайно діяти, наприклад, да, перерахувати кошти на допомогу якійсь хворій дитині чи ще щось, треба теж зупинитися. Взагалі треба зупинятися, аналізувати любу інформацію і приймати свідоме рішення. Ну і вони, звичайно, знають про те, що існує таке правило інтернет-детоксу, годину в день або один день на тиждень. Нам взагалі треба відмовлятися від інтернету, і ми можемо бути приємно здивовані, що ідеї можуть виникати в нашій голові свої власні, а не ті, які нам пропонує мережа, скажімо так. Тому і з цим правилом вони знайомі. Які ще правила? Якщо сенсаційний такий заголовок ви побачили, не спішіть його швиденько перекидати іншим людям. Да? Спочатку перевірте інформацію, а потім вже діліться, якщо вона дійсно корисна і якщо заслуговує уваги. Ну, а саме основне правило – це включайте мізки, думайте критично, ставте питання, що, де, коли, да, хто написав цю новину, для чого, на кого вона розрахована, що вона вам несе, чи користь, чи загрозу якусь.
Ось, напевно, дуже прості ці правила інформаційної гігієни, вони стосуються не тільки батьків, їхніх дітей, але і більш дорослого покоління. Звичайно. Що з ними робити? Тому що, дійсно, вони, можливо, тільки вчаться користуватися. Бабусі, дідусі, прогалина. Бабусі, дідусі, звичайно, з ними це найважча категорія людей, з якою працювати, але з ними можна працювати. І тут правило просте, треба бути дуже толерантним і дуже терплячим. Тому що коли людям похилого віку, їм дуже важко відмовитися від своїх якихось переконань, да, з якими вони жили все життя. Але я вам мушу сказати, от коли ми працювали з таким, з такою аудиторією, що це така дуже благодатна почва, скажімо так, бо коли вони розуміють і бачать результат, да, о, лишенько, це ж справді так, це ж брехня, вони, мені здається, ще більше починають розбиратися, ніж там населення 40+, скажімо так, які вважають себе дуже розумними і які вважають, що їх не можна обманути. Але з бабусям і дідусям треба дуже довго, терпляче і спокійно пояснювати, і вони зрозуміють. Ну що ж, друзі, пояснюйте про медіаграмотність та про безпеку в інтернеті. Саме про такі прості правила інформаційної гігієни нам розповідала Надія Манзі, керівниця медіаосвітнього центру «Креатив», тренерка національних програм з безпеки в інтернеті. Ми дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякую вам. Не віримо, поки не перевіримо. В День безпечного інтернету разом з радіо «Республіка Мрія». У світі десь стало онлайн. Немає розмірів для часу вирівняння. Твої дані на волі летять, тож треба чим швидше їх обезпечити. Бережи себе в мережі, будь уважний. Хай сонце світить і сама звичка цурає. Навчись відзначати фальшиву інформацію. І будь завжди свідомим, розумним користувачем. Завжди свідомим, розумним користувачем. Пароль – це відповідальна справа. День безпечного інтернету разом з Радіо Республіка Мрія. Небезпека в інтернеті починається зі слабких паролів. Нерідко користувач використовує один пароль для декількох сервісів. Це неправильно. Якщо твій пароль має 5-7 знаків, його легко підібрати. Починай з 8-10 знаків. Додавай цифри, символи, прописні літери. Надійний пароль – це просто. Як створити надійний пароль? Використай фразу, яку ти точно пам'ятатимеш, і заміни деякі літери символами. Візьми улюблену фразу українською. Наприклад, слова з гімну «Ще нам, браття, українці». Заміни літери А на цифру 5, а літери І та Ї на 1. Пароль став міцним. Іноді ти користуєшся публічним комп'ютером. Наприклад, в бібліотеці чи в інтернет-клубі. Нерідко на таких комп'ютерах можна побачити чуже листування чи залогінений сеанс в соціальних мережах. Це свідчить про те, що попередній користувач не набирає паролі щоразу, а зберігає їх в браузері. Не повторюй помилок. Не зберігай паролі в браузері при користуванні публічним інтернетом. Забери галочку «Запам'ятати пароль» на цьому комп'ютері. Мільйони українців щодня переказують гроші на банківські карточки друзів чи родичів через термінали. Аби зробити платіж, система попросить тебе ввести номер твого мобільного, куди надійшле код. Саме з кодом ти можеш успішно завершити операцію – переказати гроші. З інтернет-сервісами схоже. Аби переконатися, що саме ти логінишся в мейл, сервіс здатен надіслати тобі код авторизації. Це називається двохфакторна аутентифікація. Спробуй цю послугу у пошті Gmail. Це гарантія, що твою скриньку не зламають. Бути захищеним в інтернеті просто. Користуйся порадами, не чекай, поки хтось викраде твої особисті дані в мережі. В інтернеті море до них, як хвилю в океані. Деякі правдиві, а багато фальшиві красуні.
Не так легко просто й розуміти, що правда. Тому треба бути уважним, перевіряти, а не вірити. Перевіряй інформацію, перевіряй інфо, ти стань обманеною. Перевіряй інформацію, не вір кожній новині, вір тільки власному розуму. Перевіряй інформацію, розповідатиме правду одна за одною. Перевіряй інформацію, перевіряй інфо, це перемоги ключу. Інтернет невпинно стає більшим. Лише уявіть, скільки нового вмісту створюється щодня. Завантажуються нові фотографії та відео, пишуться статті, з'являються нові вебсайти. В інтернеті на вас чекає купа корисної та цікавої інформації. Проте не варто сліпо довіряти всьому, що ви знаходите онлайн. Важливо вміти розрізняти достовірні та потенційно сумнівні джерела інформації. Розібратися допоможуть 4 простих запитання. Де? Хто? Що? Коли? Де? Де опубліковано вміст? Новини, інформація чи думки з певного приводу на різних ресурсах можуть подаватися з різних точок зору. Запитайте себе, що за сайт ви читаєте? Цей сайт про бізнес, про новини, можливо, це особистий блог. Визначивши тип сайту, запитайте себе, яка в нього мета? Продати, розповісти, пояснити, переконати чи розважити. Хто? Зараз будь-хто може писати в інтернеті. Проте не всі розбираються в тому, про що пишуть. Інколи матеріали публікуються анонімно. Проте якщо на початку чи в кінці тексту вказано автора, варто пошукати більше інформації про нього і визначити рівень компетентності. Що? Що намагається донести сайт? Які відомості, ідеї чи думки він висвітлює, а які замовчує? Чи збалансовано подано інформацію? Чи може автор мати упереджену думку? Будь-яку історію можна розглядати принаймні з двох боків. Дотримуйтеся правила трійки. Намагайтеся порівнювати інформацію з трьох різних джерел. В одному з них має висвітлюватися відмінна точка зору. Коли? Зрештою, звертайте увагу на дату публікації. Це допоможе зрозуміти, наскільки інформація актуальна і точна. Дата важлива не у всіх випадках. Однак, якщо мова йде про нещодавні події, на неї варто зважати. Тепер ви знаєте деякі критерії оцінювання інформації в інтернеті. Завжди перевіряйте знайдені факти і порівнюйте принаймні 3 різні джерела, перш ніж робити висновки. Піклуйся в інтернеті про інших, як про себе. Радіо Республіка Мрія завжди поруч. Не забувай це, вибери розумно, бережи себе. Більшість людей сприймають інтернет як джерело корисної інформації. Проте, як і в реальному житті, тут можна натрапити на шахраїв. Якщо незнайомець запропонує вам цукерку, ви двічі подумаєте, перш ніж її взяти. Це саме стосується і онлайн-світу. Якщо хтось дарує вам купон на знижку, пропонує пройти опитування, щоб отримати безкоштовно телефон, або повідомляє, що ви виграли путівку до Туреччини, до таких пропозицій варто поставитися з підозрою. Соціальна інженерія – це технічний термін, що позначає будь-який вміст, за допомогою якого у вас намагаються вивідати особисту інформацію.
як-от дані для входу в обліковий запис або номер кредитної картки. Для соціальної інженерії може використовуватись електронна пошта, оголошення або веб-сторінки. Деякі атаки досить легко помітити. Пам'ятайте, як заможний принц пропонував перевести $1,000,000 на ваш рахунок. Проте інколи все не так очевидно. Розгляньмо кілька прийомів, які допоможуть уникнути шахрайства в інтернеті. Найчастіше для обману використовується електронна пошта. На перший погляд може здатися, що лист надійшов із надійного джерела, але насправді він від шахрая. Наприклад, у листі, начебто з банку, вас повідомляють про несанкціонований доступ до рахунку. І щоб у вас не вкрали гроші, просять негайно надіслати свій пароль для входу. Важливе правило. Перш ніж надсилати особисту інформацію, перевірте, кому ви її надсилаєте. Шахраї можуть удаватися до різноманітних трюків, аби тільки переконати вас, що лист справжній. Наприклад, підробити адресу відправника, щоб він був схожий на вашого знайомого. Не відповідайте на такі повідомлення, поки не перевірите відправника, і не натискайте посилання в листі. Натомість відкрийте нове вікно і перейдіть на офіційний веб-сайт банку чи компанії та знайдіть контактну адресу. Випадки соціальної інженерії також трапляються на веб-сторінках. Шахраї переконують, що діяти треба терміново, і створюють сайти дуже схожі на ті, якими ви вже користуєтеся. Тому ретельно перевіряйте URL-адреси сторінок, які ви відкриваєте, оскільки зловмисники часто роблять їх схожими на оригінальні. Перш ніж вводити особисту інформацію на веб-сторінці, перевірте URL-адресу. На початку має стояти HTTPS, а попереду – значок замкнутого замка. Також шахраї можуть обманним шляхом змусити вас завантажити зловмисне або небажане програмне забезпечення, яке завдасть шкоди вашому пристрою або викраде особисту інформацію. Веб-сторінка або оголошення не можуть виявляти віруси на вашому пристрої. Якщо ви бачите повідомлення, що ваш комп'ютер інфіковано і вам пропонують завантажити програмне забезпечення, будьте обачні. Завантажуйте програмне забезпечення лише з надійних джерел. Тепер ви знаєте, що таке соціальна інженерія та як уникнути шахрайства в інтернеті. Пам'ятайте, якщо щось видається надто гарним, щоб бути правдою, найімовірніше – це обман. Постійно в інтернеті, впродовж дня і ввечері через лептоп і смартфон. Це як постійно бути за кермом. Задумайся, чи ти в безпеці. Дізнайся про 10 способів захистити себе від шахрайства та зламу в інтернеті. Сьогодні сотні кав'ярень пропонують тобі доступ до Wi-Fi. Багато мереж Wi-Fi є незахищеними. Аби скористатися інтернетом, не потрібно вводити пароль. І це ризиковано. Через незахищену мережу зловмисники можуть отримати доступ до твоїх даних. Захисти свої дані. Завантаж застосунок ZenMate для браузера. Він убезпечить твоє користування незахищеним Wi-Fi. Користуючись інтернетом, ти надсилаєш і приймаєш багато даних, в тому числі паролі і приватну інформацію. Ці дані передаються через протокол. Його позначають як HTTP. Також працює й захищений протокол HTTPS. Встанови розширення захищеного протоколу для браузера під назвою HTTPS повсюди. Відтепер надіслані дані буде вкрай складно перехопити.
зайди на bit.ly/https10. Оновлення програмного забезпечення забирає час. Однак це не біда. Біда, коли твій уражений комп'ютер більше не вмикається. Не забувай оновлювати програмне забезпечення. Новітні програми краще захищають комп'ютер від ураження вірусами. Пам'ятай, гарантію захисту тобі надасть тільки ліцензійне програмне забезпечення. Встанови антивірус на смартфон та комп'ютер. Постійно скануй їх на наявність вірусів. Не користуйся ламаним антивірусом. Це ненадійно. Завантажуй ліцензійний, безплатний чи платний антивірус і оновлюй його постійно. Серед десятків листів на твою поштову скриньку приходять й листи від незнайомців. Деякі з них можуть тобі пропонувати виграші. Згадай, чи брав ти участь у розіграші. Якщо ні, задумайся, може це обман. Такі листи зазвичай є спробою викрасти твої дані. В листі тобі пропонують клікнути на лінк, завантажити файл, ввести свій логін та пароль від мейлу чи номер платіжної карти. Не ведися, сміливо видаляй такі листи. На твою поштову скриньку прийшов нетиповий лист. Пропонують відновити доступ до твого мейлу, натиснувши на посилання. Не клікай. Зловмисники створюють окремі сторінки, які візуально нагадують знайомі вам сайти. Перейшовши на них, ви й не здогадаєтесь, що потрапили на чужий сайт. Перевіряй оригінальність посилання через сервіс virustotal.com. Якщо сайт небезпечний, з'явиться червоний напис. Добрі хлопці та дівчата по всьому світу блукають. Шукають вночі, шукають в ній надійні джерела, що істини зберігають. Знайдемо в собі свою правду. Одна пісня, один голос нам допоможуть. Знайдемо в собі вічну мудрість, співаючи про надійні джерела інформації. Все починається з моєї думки, я пишу над силою, ділюсь кожне слово і фраза своїм слідом в мережі світової безкрайній. Слід в інтернеті мій, він не сотворений. Важливо пам'ятати про те, що кажеш ти. Увагу треба звертати на свої соціальні мережі, бо кожен твіт історії рахується в нашому житті.